У передчутті весни заспівали пташки. Більше 40 видів пернатих зібрали в еколого-натуралістичному центрі, аби вони співали і закликали весну. Родзинка колекції – папуга Гоша. Це наш улюбленець, це папуга, сірий папуга Жако, бурохвостий. Це африканський вид, вид трошки зарядку собі робить після квіточки. Серед екзотики – австралійські амадіни. У львівських колекціях трапляються рідко. Ну, як екзотичні види, вони дуже ціняться в колекціонерів. Скільки вони коштують? Один стоїть 400-500 гривень. Пан Ігор прийшов на виставку з сином. Тут малий побачив те, про що по книжках розповідали батьки. Він любить тварин, особливо в такому віці, тому йому якраз подобається те, що тут, власне, живі тварини, не якісь муляжі там чи щось таке, а власне можна побачити, як вони рухаються, як вони звуки, які видають, і плюс як вони виглядають. Бо ми багато читаємо, але на жаль, він так і не знає, які з них як виглядають насправді. А ще на виставці екзотичні строкаті папуги, нерозлучники, какаїки, канарки та наші співочі чижики, щиглики та зяблики.